Кіна не буде. Кінофестиваль «Візар» цього року скасували. Організатори показу короткометражних фільмів сказали, що унаслідок дестабілізації Українського культурного фонду захід залишився без фінансування. Вони також розглядали можливість провести скорочену версію фестивалю, де замість 250 фільмів показали б лише 50. Однак організатори вважають, що це було б несправедливо по відношенню до режисерів, які витратили свій час на створення короткометражних стрічок. Також додають, що дестабілізація УКФ наглядовою радою зрештою отримає відповідну оцінку.